Забіг на півмарафонську дистанцію відбувся у місті Запоріжжя. Тріумфував у запорізьких змаганнях уродженець міста Суми Артем Казбан. Дистанцію атлет пробіг за годину 5 хвилин і 35,8 секунди, на 5 секунд випередивши срібного киянина Романа Романенка. 17-м фінішну стрічку перетнув Євген Глива. 33-й результат і 7-й серед спортсменів від 18 до 22 років. Година 23 хвилини і 38 секунд показав Максим Самсонов із ДСШ Охтирського району.